Після програшної битви під Берестечком Україна почне потроху втрачати свої привілеї. Гетьман буде відчайдушно намагатися їх повернути і виграє ще кілька битв. Але невдачі ніби переслідуватимуть Хмельницького. Йому вже ніколи не вдасться відновити статус незалежної козацької держави. Аби перемогти Польщу, гетьман укладе угоду з російським царем Олексієм Михайловичем. За Переяславськими статтями Україна отримала підтримку і на 300 років стала сателітом Росії. Воювати проти Польщі Хмельницький більше не міг. Цього не дозволила Москва. Козацьке оточення так і не пробачило Хмельницькому цього союзу.